У департаменті міського господарства розповіли керівникам ОСББ, як дезінфікувати під'їзди під час карантину. Вологе прибирання з використанням побутових мийних засобів радять робити двічі на тиждень. Провітрювати парадні, мати запас деззасобів, а після виявлення в якогось жителя коронавірусу робити додаткову дезінфекцію поверхонь у під'їзді. В жилом фонде в первую очередь мы ведем дезинфекцию по ручкам, входные и на выходе, это места наибольшего контакта, это перила и там, где есть лифт, это кнопки лифта. Юристи з питань ЖКГ відзначили, що усі дезінфекційні засоби, маски та антисептики об'єднання співвласників багатоквартирних будинків закупляють за власні кошти. Таким чином, прибирання згідно встановленими нормами відбувається не в усіх таких житлових будинках. Простежити за цим складно. Рекомендация – это, конечно, все замечательно, но первое, мы понимаем, что ОСББ либо обслуживающие кооперативы, они находятся на самообслуживании, да, фактически, то есть за деньги граждан должна производиться дезинфекция мест общего пользования. На сегодняшний день действительно она производится, то есть усилена более, скажем так, уборка, дезинфекция, то есть действительно в ОСМД, в жилых домах, старых, новых, действительно сегодня более, скажем так, щепетильно и более... защитой проходит сегодня дезинфекция общих мест общего пользования, там лестничных клеток и так далее.